Недовіра до влади та зрив мобілізації. Росія намагається дестабілізувати ситуацію в Україні через поширення фейкових новин і пропаганди. У центрі протидії дезінформації виявили, що ворог активно просуває кампанію з романтизації ухилення від військової служби. І мета – зірвати мобілізацію в Україні та розколоти суспільство. Також зазначу, що Путін днями на державному рівні увів у дію так звані основи державної політики РФ в області історичного просвітництва. Документ передбачає створення єдиного федерального історико-культурного стандарту, якого мають дотримуватися державні органи, освітяни, медіа, навіть виробники комп'ютерних ігор. В такий спосіб Кремль прагне охопити пропагандою все населення, насамперед людей на тимчасово окупованих територіях України. Ну і, власне, про російську дезінформацію, про протидію цій дезінформації ми поговоримо далі. До ефіру долучається Сергій Жуков, аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю, добрий день. Отже, в Україні зараз триває чергова хвиля російської дезінформації стосовно буцімто нелегітимності української влади. Розкажіть, на що вони спираються в своїх інформаційних атаках? Адже наше законодавство, воно не дає приводів чи різночитань з приводу виборів у воєнний час. Як людині розпізнати, що на неї намагаються чинити інформаційний вплив? Дуже просто, якщо хтось розповідає, що президент нелегітимний, якщо хтось використовує такі терміни, як там просрочений, протермінований і так далі, то це явно російський наратив, тому що вони цю термінологію ми зафіксували, саме вони почали просувати і вкидати в інформаційний простір і розповсюджувати. Спираються вони, як і в принципі в інших операціях, абсолютно на маніпуляцію фактами. Тобто в даному випадку вони маніпулюють нормами українського законодавства і представляють нам якесь своє викривлене бачення цього законодавства, його норм, зокрема конституційних норм про 5-річний термін повноважень президента. Тобто вони виривають з контексту одну частину законодавства, яка їм подобається, мовно кажучи, іншу частину, яка їм не подобається, про непроведення виборів у воєнний стан, під час воєнного стану і про те, що наступний президент, президент вкладає повноваження в день вступу нового президента на посаду, вони це не використовують. Вони беруть норму про 5 років і нею починають максимально роздмухувати. Причому робиться це не лише на українську аудиторію, а на аудиторію міжнародну, щоб підірвати міжнародну легітимність українського уряду, української влади і таким чином міжнародні позиції України таким чином також підірвати. Угу. Окрім цих тез, які ще теми використовують або можуть використати росіяни для дестабілізації нашого суспільства? І які є способи ефективно цьому протистояти? Ну, найбільш популярними темами для проведення російських психологічних операцій чи операцій впливу є та, що ми вже згадали про... В даному випадку дискредитація влади через операцію, так звану нелегітимний президент. По-друге, вони, звичайно, величезну увагу приділяють зриву нашої мобілізації, причому десь на межі 23-го і 24-го року ми зафіксували перехід від закликів до пасивного ухилення, тобто переховування, скажімо так, від органів ТЦК, від непостановки на облік і так далі, до активного спротиву, тобто провокування, свідоме провокування конфліктів з представниками ТЦК, зйомки цих конфліктів на відео, їх викладення в інтернет за гроші. Ну і відповідно зараз ми бачимо так звану операцію «Ухилянт», яка романтизує цей вид діяльності, скажімо так. Там пишуться якісь пісеньки для тіктоку, якісь відео типу вірусні і так далі. Плюс якісь там інтерв'ю беруться з людьми, які або хизуються тим, що вони незаконно перетнули кордон, ну і відповідно принижують тих, хто залишається в Україні, і тих, хто зі зброєю в руках виборює нашу свободу. Ось, по-третє, вони активно використовують тему, взагалі, це ситуація на фронті, тобто максимально деморалізувати суспільство шляхом повідомлень про нібито величезні втрати, невдачі і непереможність російської армії та її величезні успіхи там на всіх напрямках. Ну і ще дуже важливий напрямок, хоча
він, можливо, не такий резонансний на суспільстві, але вони докладають багато зусиль для того, щоб дискредитувати серед української аудиторії наших західних партнерів, які надають нам багатосторонню допомогу, в тому числі військову. Тобто цей так званий антизахідний наратив, вони багато зусиль докладають, щоб переконати українців, тому що західні країни, там, зокрема Сполучені Штати, Британія, країни Євросоюзу, нам не друзі, що вони цей конфлікт спровокували, що це вони нібито змушують Україну воювати з Росією, що вони нібито в цьому зацікавлені і так далі. А з Росією нібито можна було б договоритися, якби не наші західні партнери. Ну, ось приблизно ось така загальна рамка комунікативна, яку вони використовують. А як щодо рівня довіри до ЗМІ, до наших ЗМІ, яку роль в інформаційних війнах він це відіграє? От я маю на увазі, чи намагається Росія робити так, аби українці сумнівалися у власних медіа, в офіційній інформації від влади? Як саме вони це роблять? Звичайно, що дуже мабуть, ефективнішим способом підриву довіри до, скажімо так, білих українських медіа, тобто медіа, які не порушують стандарти і працюють з повагою до аудиторії, тобто не брешуть і не маніпулюють, а також довіри до офіційних каналів комунікації держави, це заповнення, швидке заповнення інформаційного вакууму по найбільш резонансних питаннях. Тобто, коли відбувається якась подія, і з нашого боку, да, немає якоїсь там офіційної інформації, певний час росіяни першими заходять в інфополе через свої там телеграм-канали, через соціальні мережі, вони починають видувати якісь версії того, що відбувається. І люди, якщо не мають певної інформації, вони починають її, ну, з хорошого джерела, да, вони починають її черпати з джерела отруєного. І таким чином росіяни намагаються нас на цьому полі переграти. Ну, тут так робиться класично, коли було падіння літака в Росії, коли вони повідомили, що там були нібито українські військовополонені, і багато хто в це повірив, в тому числі на Заході. Так само відбувалося, коли вони першими почали повідомляти про свої якісь успіхи вчора під час спроби наступальних дій у Харківській області. Наш генштаб, як ви знаєте, лише ввечері повідомив, ну, так би мовити, результат цього дня. Росіяни вже зранку розповідали про те, які населені пункти вони нібито захопили, наскільки кілометрів вони просунулися і так далі. Тобто це також певна частина інформаційної війни. Ще буквально хвилинка часу лишається. Хотів вас ще спитати щодо того, як просування цих тез, зокрема про нелегітимність нібито української влади, як ці всі тези сприймаються на Заході, наскільки вони мають вплив, чи можуть вони, наприклад, зокрема, якось вплинути на участь наших партнерів от в майбутньому саміті у Швейцарії? Ну, ви вірно відмітили, що посилення цих тез, воно збігається в часі не лише з наближенням дати 21 травня, коли росіяни стверджують, що наш президент втрачає свою нібито легітимність. Це також збігається з підготовкою того самого саміту, про який ви згадали. Їхні зусилля, звичайно ж, спрямовані на те, щоб підірвати довіру, ну, підірвати не те, що довіру, підірвати авторитет української влади, підірвати легітимність міжнародне визнання української влади наразі. Зрозуміло, що серед урядів, скажімо так, дружніх до України, сумнівів у легітимності української влади немає. У нас доволі такі нормальні взаємини, але не варто забувати, що на території, в тому числі ЄС, є політичні сили, є сили, які навіть мають представництво в урядах цих країн, які, скажімо так, симпатизують путінському режиму і повторюють тези його пропаганди. І також не виключено, що їх також буде задіяно в певний час. Крім того, вони намагаються впливати не лише на політичний істеблішмент, а безпосередньо на виборців, безпосередньо на людей шляхом вкидів в тих же, ну, через соціальні мережі в першу чергу. І таким чином підірвати довіру до української влади, скажімо так, серед виборців. Ну, будемо сподіватися, що це їм не вдасться, пане Сергію. Я, на жаль, у нас закінчився ефірний час, але я вам дуже дякую за коментарі. Це був Сергій Жуков, аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки.